Більше 10 місяців пройшло з дня трагічної загибелі відомого музиканта Кузьми Скрябіна. Нагадаємо, Андрій Кузьменко потрапив у ДТП поблизу Кривого Рогу. За кілька годин до того свій останній в житті концерт він відіграв на сцені Криворізького палацу культури. Саме біля цієї будівлі відкрили сквер імені Кузьми. Як прихильники його творчості висаджували там перші дерева, бачила Тетяна Полякова. Липи, клени, горобина. Загалом більше 30 дерев руками людей, що його знали і любили, було висаджено в ще поки що необлаштованому сквері. Найбільше Кузьма подобався молоді. Кажуть, він давав їм віру в справедливість і незалежність. Антон прийшов садити дерево разом з вчителем і однокласниками. Радіє, що встиг побувати на останньому концерті співака. Я являюсь поклонником Кузьми Скрябіна. Я з молодості, з самого дитинства рос на його пісні. Тобто для мене це дуже символічно. Зараз я візьму дерев'я. Більшість з них, які тут присутні, вони були на останньому концерті. Вони не просто поважали Кузьму Скрябіна, а це був їх кумир. Кумир вільної людини, незаангажованої. Для Анастасії Кузьма був більше, ніж кумиром. Всі його пісні дівчина знає на пам'ять і досі не може повірити у його загибель. Ісполняємо те, що нам говорив Кузьма, як він сказав, що дбайте про життя, піклуйтесь про нього, бо ви в ньому живете. От у нас є маленький толчок, і ми починаємо. Ініціатор створення скверу, журналіст Микола Кремаренко, зібрав цілий оргкомітет, аби втілити свій задум в життя. Планується, що в майбутньому тут будуть алеї, лави, ще більше дерев і, найголовніше, пам'ятник співаку, над яким вже почали роботу відомі криворізький архітектор і скульптор Вадим Шипко і Володимир Токар. Обіцяють, що все обов'язково узгодять з прихильниками Кузьми. Вони пообіцяли, що до весни дуже добре попрацюють над цим проєктом. Уже є начерки цього пам'ятника, ну, над проєкту цього пам'ятника. Але треба, щоб його якомога більше, на нього подивилися люди. Облаштування скверу буде відбуватися поступово, адже ініціатор його створення не хоче, аби гроші виділялися бізнесменами чи громадськими організаціями. Думає, Кузьма був би проти такого. В травні тут, за задумом Миколи Кремаренка, відбудеться перший фестиваль пам'яті Кузьми. На нього запросять авторів і виконавців власних пісень. А на алеї дерев нового скверу відтепер буде і клен від 34-ки. Тетяна Полякова, Віктор Степанов. Деталі.